34 депутати засвідчили легітимність позачергової сесії Мукачівської міської ради і перейшли до розгляду двох питань порядку денного. Почали із обговорення найбільш резонансного – встановлення абонплати за газ. Для роз'яснень, чому для Закарпатії найвищий тариф в Україні, запросили до слова представника ПАТ «Закарпатгаз». Закарпаття – це гірська місцевість. І тому із загальної кількості газопроводів, а це 7700 кілометрів, газопроводи високого та середнього тиску складають 70%. І відповідно вартість обслуговування високого та середнього тиску газопроводів значно вища, ніж низького тиску. Це і збільшена періодичність входу і так далі. Це є специфіка роботи. В розрахунку на одного споживача в нас найбільша кількість протяжність газопроводу. Обґрунтував очільник «Закарпатгазу» і витратну частину підприємства, що викликало бурхливе обговорення серед депутатів. Підприємство – надавач послуг, він щось транспортує природний газ. Він абсолютно не залежить від обсягу наданих послуг. Наші затрати умовно постійні. І від того, що хтось спожив один куб, чи два, чи десять, чи тисячу, в мене затрати не зменшились або не збільшились. Вони являються умовно постійні. Ми або недоотримали відшкодування на своїх затрат, або отримали зайві доходи. Ну, в історії ще такого не було ні разу. Зараз фактично ви одні з пункту ваших витрат перекладуєте на населення. Адже люди міста Мукачева, так як і цілої області, за свої кошти побудували ці газопроводи, які йдуть до кожного будинку, до кожної оселі. Чи зараз цей період ви сплатили хоч як копійку у бюджет? Повернути територіальній громаді міста та передати на позабалансовий облік управлінню міського господарства майно підвідної газової мережі, безоплатно передане на баланс Мукачівської міськради у 2009 році, таке рішення одноголосно прийняли депутати. Це дає нам механізм впливу, щоб розправляти за орендну плату, за саму трубу і за землю, яка знаходиться під газовою мережею, коштів, які будуть сплачувати до міського бюджету. Підтримали ініціативу звернутися до президента щодо скасування абонентської плати за газ і зниження тарифів на блакитне паливо. Нагадаємо, ще вночі з'явилася інформація на сайті президента про те, що рішення щодо абонплати на газ має бути призупинене. А Нацкомісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, призупинила дію свого рішення щодо абонплати на газ. Повертаючись до позачергової сесії міської ради, ухвалили депутати і мораторій на підвищення вартості тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення для фізичних осіб. Відповідно, ми можемо заморозити дану сплату, яка становить на сьогоднішній день 7 гривень 59 копійок за 1 куб води та 2 гривні 93 копійки за 1 куб каналізаційних відходів. Питання необхідності цілодобового забезпечення населення водою пообіцяли в Мукачеві вирішити до кінця року. Теоретично, реально, все залежить від міської ради, тому що це можна було зробити ще в минулому році. За 2016 рік це можна було один рік зробити. Я просто не бачу бажання у міської ради і прагнення це робити. Це якось робиться дуже поступово. Місто з мільярдним бюджетом, фактично ми є найбагатшим містом області, тому що із населенням 82 тисячі ми маємо бюджет мільярд. Ужгород має бюджет мільярд, але там населення 120 тисяч. Тобто ми найбагатшим містом області. Хіба ми не можемо зробити за рік і здійснити переобладнання цих всіх мереж, щоб було цілодобове постачання?